Загалом на ремонт доріг у Тернополі цього року міська рада виділила 30 мільйонів гривень. Ці гроші використовують на капітальний і поточний ремонти. Гарантія на поточний ремонт відповідно до державних будівельних норм – 1 рік, а на капітальний – 2 роки. За дотримання гарантійного терміну відповідає безпосередньо організація, яка ремонтує. Виконавець відповідає власними коштами. У нас є випадки, коли протягом гарантійного періоду складається претензія, дефектний акт складається, виконавець виконує роботи. В тому числі і цією весною будуть по деяких об'єктах. Тому тут це абсолютно нормальний фактор виконання робіт будівельниками і взяття на себе гарантійних зобов'язань. Але у нас є факти, знову-таки, в місті об'єктів капітального ремонту, які 5, 7, 10 років і далі в нормальних умовах експлуатації перебувають. Після зими у Тернополі було пошкоджено 70% дорожнього покриття, каже міський голова Тернополя. Більшість доріг не ремонтували десятки років. Усі заплановані на 2013 рік дорожні роботи виконують відповідно до графіків, запевняє влада міста. За якістю проведення робіт слідкує відділ техногляду і Держбудконтроль. Скарги та пропозиції можуть висловлювати городяни, зателефонувавши на гарячу лінію за номером 1580. Частина робіт, які вже завершені, частина робіт, які продовжуються робитись. Тому я би хотів, поки на сьогоднішній день ми не проводимо ще остаточних розрахунків з нашими підрядниками, є проплачені аванси, і то лише частково. Нам поки що вдається домовлятися з підрядниками, що вони роблять практично за рахунок власних обігових коштів, тому що казначейство не проводить платежів, і сьогодні ми декілька мільйонів гривень маємо заборгованість, яка є фактично не оплачена. На чесному слові, сьогодні працюють підрядники, які просто вірять, що ці розрахунки будуть проведені. Тому до факту проведення розрахунків, якщо є якісь претензії, зауваження або пропозиції від чи засобів масової інформації, чи громадських організацій, чи якісь інших контролюючих органів, ми б хотіли їх чути. Жодної копійки на ремонт доріг Тернополя з державного бюджету не виділили. Усі ремонти роблять за рахунок міста, каже міський голова Тернополя.